У Хмельницькому відсвяткували День молоді у карантин. Традиційно його відзначали в останню неділю червня. Кілька останніх років на його святкування у місті збиралося кілька тисяч людей. Організовували концерти, пінні вечірки та покази нічних кінострічок. Та цей рік особливий для всіх масових заходів. Тож, аби дух свята таки вдалося відчути, працівники молодіжного центру вирішили поспілкуватися із молоддю у новому форматі. Говорили про найпопулярніші напрямки сучасності. Про віковий ценз, кого можна вважати молоддю, кого не вважати, що потрібно зробити в нашій державі, щоб молодим людям було комфортно і приємно жити. Не тільки в державі, але й в місті цілому. На територію молодіжного парку розмістили кілька тематичних локацій. Тут працює така невеличка локація, екологічна релокація. Локація національно-патріотичного виховання, де молодь може пограти на сім'ї ігри. Там трошки позаду нас знаходиться локація туристична, де вже є можливість молоді випробувати себе. Дружні посиденьки, живе спілкування, українські пісні та музичні виступи. Серед запрошених гостей вечора Катерина Вінцкевич. Вона скрипалька, каже, вперше приймає участь у такому заході. Буду грати клубні такі ремікси. Взагалі я дуже люблю грати для всіх, я люблю дарувати радість, щоб від мене танцювали. Хочу доносити, що скрипка не тільки класична музика в оркестрах, а ще можна так в неї танцювати і в клубах, і так. Один із напрямків діяльності молодіжного центру є інклюзивно-просвітницька робота. Хочу розповісти ті можливості, які в нас є від молодіжного центру, взагалі від цих спікерів в напрямку інклюзивного навчання, щоб та молодь, яка в нас є, і молодь, яка має певний інклюзивний характер, разом з нами робила певні круті заходи для покращення інклюзивного середовища нашого міста і не тільки. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.